Музика українського патріотизму. Відомі артисти Чернівецької обласної філармонії розпочали мистецький марафон «Служу народу України». На меті буковинських співаків та акторів – виступити у кожному відділі прикордонної служби нашого краю. Днями концерт відбувся на заставі Мамалига, що у Новоселицькому районі. У нашій державі триває війна, яка безжально забрала тисячі людських життів. Українці, за словами експертів, розділилися майже навпіл у питанні військового конфлікту на Донбасі. Наразі сотні буковинських військовослужбовців перебувають в зоні АТО. А для тих, хто вже повернувся на батьківщину або ж перебуває на ротації, відомі артисти нашого краю організували мистецький марафон, оскільки пісня нині виконує дипломатичну місію. Треба підтримати дух. Дух патріотизму, перш за все, серед молоді. Прикордонники наші гуртують таке родинне коло не тільки дітей, юнацтво наше, а й акторів. І, направду, ми відчуваємо біля них спокійно себе. Будь-як говорити, будь-як співати зараз не можна. За словом, за піснею зараз велика-велика місія. Тому нічого в порожнє не можна пускати. Для відомих буковинських артистів ось така аудиторія дуже звична. Кажуть, що не так давно повернулися з Луганської області, де виступали для місцевого населення. А тут, у рідному краї, атмосфера особлива. Бо коли звучать нотки знайомої пісні, люди підспівують та, звичайно, підтанцьовують. І неважливо, це румуни, українці або ж молдавани. Звертатися до ритмів наших краян допомагають цимбали Івана Кавацюка. Підтримати військовослужбовців та тих, хто оберігає кордони нашої держави, хто воює з сепаратистами за цільність України – мета цього марафону. Адже у цей нелегкий час все повинно бути направлено лише на перемогу. Кожна пісня – це наша гордість за країну. Ну і наша радість, що ми маємо Україну, що ми живемо на Україні. Тому те сприйняття, яке було сьогодні артистів, це найкраща оцінка цьому марафону. До цього марафону долучилися і самі прикордонники. Вони навіть відновили гурт «Кордон», який був створений ще у 1995 році, але з часом призабутий. У ньому здебільшого виступали струковики, які з концертами їздили по всіх заставах Буковини. Іван Луків є одним із учасників тодішнього гурту. І саме він виконує гімн Чернівецького прикордонного загону. Стоїть Чернівецький загін на віки, зірцем на державнім кордоні. Репертуар гурту «Кордон» патріотичний. Він популяризує службу військовослужбовців, а також підтримує бойовий дух прикордонників. Це є популяризація прикордонної пісні. Ми переважно співали прикордонні пісні, ну і не тільки. З гуртом «Кордон» ми їздили по всіх заставах тоді ще були. Само собою піднімає бойовий дух наших прикордонників. Окрім військовослужбовців відділу прикордонної служби Мамалига, послухати виступи буковинських артистів прийшло місцеве населення, а також учні шкіл Новоселицького району, які більшість співаків на власні очі побачили вперше. Дует «Писанка» ми бачили лише по телевізору. Так, майже кожного року, ну два рази на рік так, тут збираються, роблять концерти, навіть я тут співала колись. Патріотичні концерти буковинських співаків відбудуться у всіх відділах прикордонної служби Чернівецької області. Також планують заспівати і на Франківщині. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.